8 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Українських військовополонених моряків вивезли з СІЗО Сімферополя. Про це нам щойно повідомив заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Раніше уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова звернулася до своєї російської колеги із вимогою надати інформацію про місце перебування українців, яких ФСБ незаконно захопила в Азовському морі. Нагадаю, підконтрольний Росії суд в анексованому Криму взяв на 2 місяці під варту всіх 24 затриманих моряків. Их, которых кооперировали в Керчи, вывезли на скорых машинах. Остальных 21 наших морячков, которые находились в СИЗО номер 1 в Симферополе, через Краснодар и дальше на Москву. Ну, об этом можно будет более-менее подробно узнать, скажем, во второй половине дня, не раньше. СБУ оприлюднила переговори між екіпажами російської авіації, які відкривали вогонь по українських моряках. За даними силовиків, бойові літаки і гелікоптери РФ били некерованими ракетами. Українські кораблі обстрілював винищувач Су-30 та гвинтокрили К-52. З оприлюднених перемовин відомо, що російські військові випустили не менше 2 ракет. Крім того, вони застосували великокаліберне корабельне озброєння. Вогонь вели саме по рубці, де перебували моряки. Наразі слідчі СБУ встановлюють імена пілотів. Подскажите курс цели. 509. 22-509. Выполнил с двумя практически. Принял. После взлета курсом на Приморский, далее переход под Симферополь контроль. Далее всем. В указанных координатах наблюдаю 3 судна. 4 судна. 2 стоят, 2 двигаются в их направлении. Подскажите расход карандашей у вас. Окрім того, за даними слідчих СБУ, в захопленні українських катерів брали участь і колишні українські спецпризначенці. За словами заступника голови Служби безпеки Олега Фролова, серед причетних – 2 експівробітники відомства. 2014-го офіцери зрадили присягу та перейшли на бік Росії. Також в СБУ оголосили підозру 8 представникам ФСБ. Слідча Служба безпеки України вже оголосили підозру про підозру 8 представникам прикордонних служби ФСБ та Збройних сил Російської Федерації, які видавали та виконували злочинні накази щодо нападу на українських моряків. У нас є така інформація, що 2 колишніх співробітника Служби безпеки України виконують завдання саме по захопленню наших суддів. Рух Керченською протокою залишається ускладненим. У період з 25 по 27 листопада спостерігалося значне скупчення кораблів, які чекали на прохід коридором. Йдеться про понад 400 суден. За даними Міністерства з питань тимчасово окупованих територій, кількість заблокованих кораблів і українських, і іноземних зросла більше, ніж удвічі. На сході країни поранено 1 українського військовослужбовця. Також під час бойових дій зник солдат Сергій Проданюк. Його розшукують. Про це повідомили у штабі. Минулої доби російські найманці здійснили 14 обстрілів, 7 із забороненого озброєння. З мінометів били по Кримському, Луганському та Водяному. Сьогодні в зоні бойових дій ворожих атак не було. За даними розвідки, 3 окупантів знищено. Місцеві вибори в 10 областях України, де на 30 днів оголошено воєнний стан, проводити не будуть. Про це повідомляє прес-служба ЦВК. Голосування, призначені на 23 грудня, скасували у Вінницькій, Донецькій, Луганській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській, Херсонській і Запорізькій областях. Водночас у Центрвиборчкомі наголошують, ця ухвала відповідає закону про правовий режим воєнного часу. І провести вибори можна буде після завершення його дії. Передумав зустрічатися з Путіним. Так Дональд Трамп вирішив просто у літаку дорогою на саміт Великої Двадцятки в Аргентині. Про це журналістам розповіла речниця Білого Дому Сара Сандерс. Чи розмовляли між собою лідери РФ і США, вона не знає. Утім, зазначила, представники російського і американського урядів спілкувалися телефоном. Дональд Трамп скасував перемовини з Путіним через те, що Росія не повернула захоплені нею українські кораблі і не звільнила моряків.
Офіційний Лондон наполягатиме на запровадженні додаткових санкцій проти Росії через її агресію в Керченській протоці. Про це одразу після прибуття на саміт G20 в Аргентині заявила прем'єрка Великої Британії Тереза Мей. Вона також закликала Москву негайно звільнити українські кораблі та моряків, а позицію Кремля у Керченському конфлікті назвала типовою моделлю поведінки Росії. Військові бази замість баз відпочинку. Голова Генічеської райадміністрації готовий надати в користування армійцям усі пансіонати на популярні серед українців арабатські стрілці. Як таку заяву сприйняли власники, дізналася Марина Михайловська. Більше 40 кілометрів берегової лінії та майже 80 пансіонатів. Арабатська стрілка – одне з улюблених місць відпочинку українців влітку. Але невдовзі вона може перетворитися на місце дислокації військових. Принаймні, голова Генічеської райдержадміністрації вважає це цілком реальним та необхідним на випадок інтервенції. І я не буду слухати ті слюні і соплі деяких керівників закладів, які будуть мені розповідати, що вони нібито вже запечатали всі заклади на зимовий період. Розпечатаємо заклади і запечатаємо, кого необхідно, куди необхідно. Місцеві жителі зізнаються, така заява Олександра Воробйова їх здивувала. Ймовірне, сусідство військових людей не лякає. Однак сподіваються, що цього не знадобиться. Розселяти людей в пансіонати, як би, ну, це без согласия руководителя, це не серйозно. Це потрібно збирати всіх людей, я так вважаю, зібрати всіх хазяйвов пансіонатів, об'яснити ситуацію. Керівники об'єктів відпочинку підтвердили, щодо нововведень під час воєнного стану з ними ніхто не радився. Утім, взяти коментар у них виявилося завданням не з легких. Взимку у пансіонатах лише охорона. Здравниці не працюють, законсервовані. Як нам пояснив у телефонній розмові власник гостьового будинку, ці споруди пристосовані для життя лише у теплу пору року. Технічно запустити любую, навіть саму небольшую базу отдыха, это проблема. Мы запустили воду, да, водопровод. Но на морозе этот водопровод, когда им не пользуешься, когда не циркулирует вода, он же будет замерзать. Хто обслуговуватиме споруди і за чий рахунок? Наразі підприємці ще не отримали чітких вказівок від влади. Отож, чекають на пояснення та сподіваються, що все буде у законному полі. Якщо буде прийнято таке рішення в рамках закону, звісно, ми приймем, розмістим, поможем. Ну, чоловік 20-30 точно. А тим часом у Генічеському районі посилюють заходи безпеки. Уже працює блокпост на під'їзді до міста, патрульні зупиняють та перевіряють немісцеві автівки. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсонська область. Уповноважена німецького федерального уряду з прав людини Бербель Кофлер закликала офіційний Мінськ негайно скасувати смертну кару. Про це повідомляє Deutsche Welle. За її словами, у травні на території Білорусі виконали 2 смертних вироки. Загалом цього року стратили 4 білоруських ув'язнених. Це, на думку чиновниці, порушує невід'ємне право людини на життя. Нагадаю, що Білорусь – єдина країна Європи, в якій є смертна кара. Тисячі людей зібралися на протести в Каталонії. Цього разу мітингували бюджетники і студенти, обурені скороченням витрат місцевого уряду. Кажуть, затягнути паски їм радять уже 10 років, відколи почалася фінансова криза. Тож люди стомилися від суворої економії. У Барселоні, за підрахунками поліції, на вулиці вийшли близько 8 тисяч мітингувальників. Акції відбулися також у Тарагоні і Жироні. Курортне місто Бодрум у Туреччині затопило. Через потужні зливи тамтешні вулиці перетворилися на повноводні ріки. Рясні дощі спричинив смерч, що пронісся морем. Водою змивало автомобілі і підтопило і перші поверхи будинків. Після дощу на місто чекає нове лихо – град завбільшки з лісовий горіх. Синоптики прогнозують зливи на всій території Туреччини наступного тижня. Мистецтво вічне. Одна з найвидатніших оперних співачок минулого століття, Марія Калас, повернулася на сцену. Через 41 рік після смерті люди побачили, звісно, не справжню артистку, а й голограму. Для шоу використали оригінальний запис голосу Калас. Виступ відбувся у Парижі під живий акомпанемент оркестру. Глядачі сприйняли концерт неоднозначно. Деякі повірили, що співачка справді воскресла, інших виступ не зворушив.
Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.